Розумієте, це, вибачте, треба абсолютно бути безголовою людиною, щоб готівкою брати 3 мільйони хабаря. Це смішно. Я вважаю, що це підстава. Зараз всі хабарі, наскільки я знаю, через різні гаманці електронні робиться. Готівкою ніхто це вже давно не робить. Я вважаю, я навіть можу вам сказати свою суб'єктивну думку, за що? За те, що Верховний суд признав ТЦК нелегітимними. Що це є приватна структура, яка до держави не має жодного відношення. І ловити людей по вулицях не мають права. Вони постановили так, що вони нелегітимні. І зато тепер я думаю, що це помста. Я сподіваюся, що ми дійдемо до того, що в якийсь момент таких різнороду великих риб не будуть там відмазувати. Це по-перше. А по-друге, сподіваюся, що з якимось часом, але я не уявляю, скільки то років потрібно, ми дійдемо до того, що, ну, в принципі, в суспільства буде довіра до судової гілки влади, так би мовити. Я думаю, що такого скрізь і всюди, насправді. На найвищих рівнях, на найнижчих рівнях, і війна, в принципі, тому не дуже заважає. Тут треба проводити масштабні реформи якісь. Ну, не знаю, які це вже, хай політики розбираються і компетентні люди. Як кажуть, коли риба псується з голови, і чому у нас така ситуація у судовій системі? Тому що, ну, якщо голови, якщо Верховний суд може той, який, в принципі, мав би, напевне, проводити реформи, судову реформу в Україні, але ми бачимо, що це потрібно повністю, абсолютно повністю, вся зміна судової системи. Не здивований. Чому? Ну, тому що, звісно, що судді і взагалі, ну, поліцейська структура, то така шайка-лейка загалом, то, звичайно, там дуже багато людей, які беруть хабарі.